Власне бачення образу Соломії Коржельницької представили у творчих роботах учні мистецької школи, що діє при Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Коржельницької. За словами викладача образу творчого мистецтва цього закладу Богдана Федорєва, це 14 робіт, які намалювали діти віком від 12 до 14 років. На Тернопіллі 2022 рік був оголошеним роком Соломії Коржельницької. І коли ми довідались про таку визначну дату і про таке міроприємство, наші учні вирішили зробити серію робіт, присвячені Соломії Коржельницькій. Борщівська Вероніка. Вона взяла документальну фотографію Соломії Коржельницької і зробила такий свій, то називається, графічно-декоративний варіант рисунку. І ще, щоб показати національну традицію на фоні українського прапора. Роботи виконані у чотирьох техніках: графічно-декоративні малюнки, акварель, скульптурний пластилін, картини на склі та шовку, каже Богдан Федорєв. І після цього, як ми зробили роботу, ми випустили книжку таку гарну. Всі книжці ми показали так само, всі роботи. Значить, така. Біографія Соломії Коржельницької. О, і ті всі роботи, що я вам показав, вони тут є. Ну, і ззаду ми показали графічна робота «Калашни Келони», фотографії дітей, які взяли в цьому проєкті участь. 14-річна Іванна Заставецька виконала свою роботу на склі. Дівчина каже, малювала 2 дні. На папірі робити дуже скучно все-таки, це проста робота, на склі якось цікавіше, і вона потім виходить навіть якось краще. Вона мені подобається як особистість, тому що дуже надихає, що в Тернополі людина є така талановита, яка її прославилась на весь світ, яка виступала в зарубіжних театрах. 23 вересня виповнюється 150 років від дня народження української оперної співачки Соломії Коржельницької. Народилася вона в селі Білявинці на Чортківщині. Навчалася у Львівській консерваторії, виступала в театрах України та Європи.